вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся «Громадський контроль» і сьогодні говоримо про децентралізацію, результати, стан та завдання на 2018 рік. З цього приводу спілкуватимемось сьогоднішніми нашими гостями. Я рада вітати у цій студії Іван Ревтій, виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, та Іван Туряниця, Городівський сільський голова. Доброго дня. Доброго дня. Хочеться розпочати, напевно, із стану сучасного. Нагадаю, у 2018 рік ми входили із 6 громадами. Це Тячівська, Вільховецька, Полянська, Перечинська, Іршавська, та наприкінці 2017-го була утворена Баранинська. Ну, охарактеризуйте, будь ласка, теперішній стан. На сьогодні, у 2018 році, по Україні загалом створено більше 700 громад. Отже, ми наблизилися до такого пункту, коли вже можемо казати, що ми пройшли півшляху в реформуванні. На жаль, Закарпатська область поки не показує хороші результати, але ми не можемо складати руки і переживати, що тільки 6 громад. Я все наголошую на тому, що це 6 громад, які є успішними, і якщо брати в загальноукраїнському масштабі, то Тячівська міська об'єднана територіальна громада на сьогодні увійшла в десятку найкращих громад України. Отже, ті громади, які створені на сьогоднішній день, вони вже стали на ноги, вони вже мають прямі бюджетні відносини з державою, показують неабиякі результати. Наприклад, Вільховецька громада вже сьогодні поряд з містом Ужгородом має права держархбудконтролю. Це для них і дуже, дуже велике досягнення. Дуже багато інфраструктурних проєктів було проведено і в всіх громадах. Наразі в цьому році Іршавська та Перечинська міські ОТГ, вони пройшли на прямі міжбюджетні відносини і вже зараз готуються до того, щоб отримувати кошти з Державного фонду регіонального розвитку. Зрозуміло. Можливо, ви декілька слів скажете, на якому процесі тепер процес об'єднання у вашій ОТГ майбутній, перспективній? Ну, почну з того, що процес, виписаний законодавцем про об'єднання добровільних громад, є доволі тривала процедура, і ми із осені попереднього, а саме 2016 року, жовтня місяця, розпочали цей процес. Це порядка 4 засідання сесії, міжсесійний період, це розпорядження про ініціативу обговорення, і це є самі, як такові, протоколи у різних бюджетних установах, у різних підприємствах обговорення. Ми наразі в кінці жовтня минулого року, 2017 року, ми вийшли на завершальний етап, а саме ми звернулися до голови ОДА, тому що за ним законодавець прописав надання висновку на відповідність чинним нормативно-правовим актам і Конституції України щодо добровільного об'єднання громад. Висновок до сьогодні ми його, на жаль, поки що не маємо. Були дві відписки на доопрацювання. Ми дійсно вже наголошувалися, що як такового доопрацювання, що доопрацювати, ми не знаємо. Але буквально вчора в мене була розмова з головою ОДА, з паном Геннадієм Геннадійовичем Москалем. Він як господарник області конкретно прямо говорить, що або всі почекати, потихеньки, не спішити, або поки що пауза, тому що виривається громада. У нас вона, в принципі, по контрольним показникам досить суттєво забирає із районного бюджету. Це є 60%, якщо ви знаєте, ПДФО. Податок на доходи фізичних осіб, він у нас досить суттєве вливання йде із Городянської громади в районний бюджет. І це є освітня і медична субвенція. По освітній субвенції у нас дві сильні укомплектовані школи, то норматив відрахування на одного учня. Ми розуміємо, що якщо в нас йде недофінансування на одного учня, то в більш гірських селах йде перефінансування, тому що як вчитель в Городі має навантаження на 18-1 ставку, це є заробітна плата,
при комплектації учнів, так само там треба довести те ж саме, 18-1 ставка, але учнів набагато менше, будівель може 2-3 пристосовані, тобто компактність шкіл – це основне. І от така у нас ситуація у такому підвішеному стані. Я наголошую, що мене делегували два депутатські корпуси, люди розуміють закон. І говорить, що люди не розуміють подвійних стандартів, що закон, в принципі, можна і не виконувати. Тобто є закон про добровільне об'єднання громад, ми цей закон повністю пройшли на відповідність до Конституції, до нормативно-правових актів, ми є самодостатня, територіально одна, цілісна і спроможна громада. Мало того, ми історично вже громада, ми вже не на одному сюжеті на вашому телебаченні наголошували, що ми є історично об'єднана давним-давно. Тому що, якщо взяти географію, то нас просто поділяє, як батон хліба, це є колія, залізнична колія. І сусід із Горонди може спокійно, із сусідом із Трабічова розмовляти через колію. Мало того, від дідуся, а потім вже і діти, а потім вже їхні внуки, чи то там зять чи невіста, чи діаметрально протилежно. Тобто етнічно, духовно, культурно ми вже давно об'єднані. Тобто ніякого спротиву як такого немає. Да, звичайно, дуже-дуже важко було. Дуже велика дезінформація. Перекручування інформації. Це я хотів би сьогодні, користуючись нагодою, подякувати активістам і, я рахую, патріотам села Страбічова, тому що, ви розумієте, у нас проще було. Депутатський корпус в особі 22 депутатів одностайно підтримав всі ініціативи мої, як сільського голови, але там активісти, відповідальні люди, я рахую, що відповідальні, тому що було хтось під когось лягає, село зливає, буде закрита сільська рада, не буде працювати школа. То переконувалося при зустрічах, на то у голови ОДА фотоілюстрації, диски, інформаційні знімки, що це є неправда, це є перекручення інформації, це є пряма дезінформація. Все на місці буде, буде старостинський округ, довідки будуть на місці, ніхто нікуди не буде бігати. Навпаки, матеріальні бази шкіл, освіти, дошкільної освіти, медицини, інфраструктури населених пунктів будуть в кращому стані, тому що у нас на це є хороші контрольні показники. І тому з цим проблем немає. І потихеньки ми за рік вийшли на якийсь спільний знаменник на порозуміння цього питання. Хотілося б от ще трішки поговорити про дезінформацію. Тобто це як одна із причин десь гальмування. Можливо, ви ще якісь назвете, що гальмує дійсно ось цей процес. Ми говоримо про те, що дійсно громади, які на Закарпатті утворені, вони повноцінні, вони спроможні, вони сильні, проте їх не така велика кількість. І, власне, говоримо про те, що все ж таки десь ці процеси гальмуються. Про дезінформацію ми вислухали. Можливо, ще щось нам скажете, якісь аспекти інші. Перше, що хочу сказати, що всі, буквально всі громади, які вже об'єдналися, які планують об'єднання, які тільки думають, в першу чергу звертаються до нас. У нас сильні експерти, які, звісно, підрахують на реальних цифрах, чи дійсно громада спроможна. І в цьому відношенні ті документи, ті розрахунки, які ми надаємо громаді, для них воно вселяє якусь сміливість, якусь спокій, що дійсно вони є спроможні. Дійсно є такі громади, які зверталися до нас, де ми показуємо, що от вони виходять в мінусах. І лише це, наприклад, в гірських місцях не може стати тормозом по об'єднанню, адже там по географічному положенню там є проблеми. Так само ми проводили розрахунки в Грондівській сільській об'єднаній потенційній громаді, де, звісно, доказано ті цифри, які свідчать про те, що вони абсолютно спокійно можуть бути спроможними згідно методики, яка є надана зараз Кабінетом міністрів. Тому ті вислови, ті розмови, що ви не будете спроможні, що ви там, у вас там нічого не... Вони розбиваються, як кажуть, у той камінь розрахунків, який ми надаємо. І чомусь
Владні структури від нас їх не просять. Вони кажуть, що все буде страшно, все буде недобре. Лише приклади, які є на Україні, а в Закарпатті тим паче, говорять про те, що навіть ті громади, які об'єдналися, візьмімо Полянську громаду. Так? Полянська громада нараховує 8500. От казати, що Поляна сама по собі сільська рада у свій час багата була. Так? І до неї приєдналися бідні сільські ради, всі казали, от ми приєднаємо бідних і нам буде погано. Ну, уявіть собі, що їхній бюджет збільшився більше 5 разів. То за рахунок чого? За рахунок бідної громади? Ні. За рахунок об'єднання їхнього, за рахунок уніфікації, за рахунок економії коштів, за рахунок того, що вони ті кошти бачать. Якщо скажете, що Поляна так, успішна, санаторії і так далі, то подивимося Вільхівецьку. Там нема не санаторію, нема ніяких. Вони вже зараз, кожний рік, уже з 15-го року, держава на прямі офіційні трансферти затрачає все менше. В цьому відношенню Тячево в цьому році вже стало взагалі бездотаційним. Тобто вони вийшли на той рівень, коли вже вони будуть віддавати державі, як це роблять Ужгород, Мукачево і інші більш успішні міста. Тому говорити про такі речі, ну, взагалі дезінформувати. Я радий, що ваша студія дуже багато про це говорить і не дає нам, експертам, виразити свої думки і поспілкуватися, навіть поспорити з тими, хто не вірить у це. Зрозуміло. І от вже ми трішки зачепили і про гальмування, поговорили і про дезінформацію. Скажіть, будь ласка, от згадали ви про Тячівську, про Вільховецьку об'єднані територіальні громади. Найперші вони були утворені на Закарпатті. Чи йде якась співпраця між створеними громадами і от тими громадами, які планують лише утворитися, або між утвореними? Можливо, ви скажіть декілька слів, оскільки ви у процесі, можливо, були якісь консультації взагалі? От дивилися ви на от історію успіху, можливо? Ну, дивіться, як практично, ми були півтора роки назад у Цірик Михайло, голова Вільховіцької об'єднаної територіальної громади. Ми з сільськими головами Горонда Страбічово, з депутатами були там, дивилися на практиці. Разом з тим, маючи якийсь досвід, я 15 років сільський голова, тобто і в бюджетній дисципліні, в податковому кодексі, в земельному кодексі, в різних нормативно-правових актах, не важко було взяти і порахувати. Тобто, я рахую, коли на шальки Терезію поставлять за і проти, то приблизно розумієте, про що йдемо. Нема що порівнювати. Чому? Тому що я наголошував вже неодноразово, що Європа в нас. Я не хочу нікого образити, поляки десь приходили на хліб, на сіль, заробляли тут. Ми при розпаду Радянського Союзу отримали величезний старт як територію, як географію, як надрами, як землю, як новітніми технологіями, тот же Антонов, за нього неодноразово згадують, інтелектом. Але ми чомусь дуже хоч боялися відійти від централізації, від цієї жорсткої вертикалі. Десь є політична складова в цьому, щоб не впливати на процеси, щоб не були сильні самодостатні громади. Але Європа, Східна Європа, Західна Європа, ми навіть до того і не рівняємося. Але порівнюючи Східну Європу, ви дивіться, не є поняття районних державних адміністрацій. Є комунікація, є громада, де вибрали депутатів сільської ради або об'єднаної територіальної громади, де вибрали голову громади і де електорат або населення, яке укомплектовує громаду, може не дистанційно десь через 10-ту щось інформацію отримати або вирішувати якісь проблеми, а напряму зупинити депутата, зупинити сільського голову, а він вже не скаже, що, от розумієте, це на балансі відділу охорони здоров'я, а це на балансі відділу освіти, а податки забрані, левова частка в район, в область, у державу, а тут лише на існування, все внизу, як державу делеговані повноваження, так і підкріплені фінанси. Це є стимул.
для того, щоб не просиджувати штани, щоб шукати інвестора, а йому ніхто перепони не буде робити, тому що дозвільні документи, я до чого ще хотів би закцентувати на що увагу, що першим кроком, якби Бог дав, бо у нас це все вийшло, це зрозуміло, банальні речі, це є матеріальні бази, школи, дошкільного закладу, інфраструктура, дорожнє покриття, вуличне освітлення, благоустрій. Це безумовно, щоб мінімізувати батьківські взноси, тому що ми знаємо, зараз як школи утримуються і так далі, тому подібне. Але основна увага буде звернута. Цільове використання коштів – це вже похідна зароблянню коштів. А зароблянню кровщу, комунікація з інвесторами потенційними, внизу зробити дозвільний центр, щоб людина могла комунікувати чи з пенсійним, чи видача витягу на майно, чи на землю, внизу. Людина не має бачити службу, людина має мати комунікатор, громаду, яка має весь перелік необхідних для життєдіяльності послуг і в режимі онлайн, у нас вже є електронний документообіг, і працювати так службами, тим паче ми вже приблизно бачимо приціл держави. Прокуратура була районна, міська, міськрайонна, зараз Свалява, Свалявський район і Воловець. Пенсійний фонд, теж ми десь приблизно бачимо приціл, що 5 служб, акцент 5 служб, 5 судів, 5 прокуратур, 5 центрів зайнятості, 5 пенсійних. Тобто бачення, що громади з ними повинні комунікувати, а внизу населення, яке дає кредит довіри цим депутатському корпусу і голові, має внизу з нього і спитати не через 10-ту, а напряму. Як ви впливаєте на процес, що ви робите і що вам із того вийде? І зрозуміло, що районні державні адміністрації, виконуючи закон про місцеві державні адміністрації, перші мають впрягтися і виконувати закон. Тому що законодавець в особі Верховної Ради прийняв закон України про добровільне об'єднання громад. Тобто кому як не кому як вертикалі влади цей закон імплементувати у життя. Але по тих чи інших причинах там керівництво районів придумовує собі одна громада, один район. Знаючи про те, що є таке на практиці, на мапі України таке є. Але принципово центр – це є місто районного значення, і навколо нього мала кількість населення. По методиці 20 кілометрів затверджує на закон України, Кабінет міністрів затвердив методику спроможних громад, де враховані всі критерії, по швидка, як має довести, і опорні школи, і так далі, тому подібне. У нас же Мукачево – це є ілюзія. Це є ілюзія по трьох причинах. Перша причина – місто Мукачево обласного значення. Ну хто створить громаду, якщо не навколо міста, то бублик. Всередині Мукачівська міська громада з бубликом буде. Це перше. Було бачення таке, десь не на словах, а на ділі. То має бути принаймні визначений центр, і з нього мають піти листи в сільські ради, де голови сільських рад мають винести це на сесії, і депутатський корпус має це підтримати. Цього апріорі теж немає. Немає ні центра, і немає звернень ніяких. Ну і по-третє, знаючи суспільну і політичну волю і думку і сільських голів, і депутатських корпусів, я дуже далекий від думки, що хтось підтримує такий процес, мало того, я його назву не децентралізація, а ще гірша централізація. Тому що так, поки що якусь частинку податків села мають внизу і вирішують нагальні проблеми, мінімальні, хто кому як під силу, хто які має податки, а так зовсім немає нікого. Є староста, є від громади депутат у районному корпусі або в об'єднаній громаді, ми її так назвемо. І, знаєте, чи хто ближе, а хто ні, та по залишковому принципу. Тобто, де лобі, там буде. А так, ми їздили в Тернопіль. Дуже експерти теж говорили, там більше 70-80% вже покрито об'єднаними громадами. І я вам скажу, де громада була менша, дуже мало були сумнівів, але вона компактна, вона оперативно вирішувала проблеми. Великі Гаївці, або як там вони поїхали, вона на першому місці. Комунікатор, працюють, сільський голова, сільські депутати, інвесторів залучили. І вони демонструють динаміку приросту. Тобто,
Ну, напевно, ще не варто забувати і про сильного голову, оскільки от дуже часто ми, коли десь їздили знімати ось такі от певні репортажі, то дуже часто наголошувалося, що основа успішної громади дуже часто і у сильному лідері. Причому не просто лідері, який буде там комунікувати, який вміє от дійсно прийняти рішення, взяти на себе відповідальність, що також дуже важливо. От ви про це говорили, можливо, Іван Іванович, ви трішки додасте. Ви знаєте, повторюватися, що на сьогоднішній день ті громади, які створилися, вони створилися за великої участі дійсно лідерів. То ми можемо говорити, що ті міські, сільські голови, які ініціювали об'єднання, провели їх, і зараз вони знову їх переобрали, і вони показують нові результати. Я вам скажу, що взагалі атмосфера в таких громадах, їхня свідомість, свідомість людей зовсім помінялася. Мені навіть страшно подумати, що буде через 2-3 роки, коли якісь громади ще не об'єднаються, а ті вже підуть наперед. Ну, я знову про Поляну буду казати, що там вже зробили всі дороги. В цьому році вже менше дорог треба доробити. Відповідно, вони на 42% збільшили видатки на освіту. Тобто вони вже думають про зовсім інші речі. Ви запитали про об'єднання. Вони недавно створили таку екологічну асоціацію, асоціації об'єднаних громад, куди входять і необ'єднані громади, екологічну, яка буде робити всі такі підприємства, які покращать екологічний стан у них в громадах, ну а це екологічний стан взагалі цілого Закарпаття. Тому вони вже на 3, на 5, на 10 кроків попереду, вони зараз всі громади мають план стратегічного розвитку. Завершується вже створення стратегії для Полянської громади, для Перечинської, для Іршавської громади. Завідомо в процес створення стратегії включаються люди. Колись, напевно, ніхто ніколи нікого не питав, що, яка має бути стратегія. Але ці стратегії, які зараз розробляються, вони розробляються за безпосередньої участі громадян. І громадяни безпосередньо впливають на ту стратегію через депутатів і самі заповняють анкети. Тобто вони вже зовсім інакше думають. Я недавно питав, кажу, ну добре, а так, скажімо, Вільховецька громада вже всі дороги зробила. Що будете далі робити? Ну так далі у нас, каже, є централізоване водопостачання, є комунальні відходи, тверді побутові відходи, каналізація, очисні споруди. Тобто дуже багато. Ми дуже відстали, якщо в містах іще йде мова про централізоване водовідведення, то, наприклад, в селах кажуть, та ні, то ще далеко. Але їм вже недалеко, вони вже це роблять. Вони вже думають про те, щоб як покращити життя своїх мешканців. Тому той рівень свідомості, який вже панує в об'єднаних громадах, він далеко не той упадковий. Такий, знаєте, що а все, нічого не буде. Там депутати такі погані, там всі президенти, і всім їм хтось мішає. Всі кажуть, що це з того нічого не буде. А ми доказуємо, і взагалі життя доказує, що з цього є. І ті, хто не вірять, вони можуть піти в ті громади подивитися, переговорити з мешканцями, які радо відповідять на всі запитання. Якщо в когось є проблема, скажуть і про проблеми. Але в загальному та модель, яка зараз запропонована як одна із основних і, до речі, названа одною із найуспішніших реформ в Європі, на сьогодні реформа децентралізації, вона показала вже свій результат. І я впевнений, що буде і надалі показувати приємні, хороші і добрі результати. Історія покаже. Історія покаже, знаєте, ті люди, котрі зараз кажуть, та нічого з того не буде, з того нічого. Пройде час, міняються керівники, міняється все на світі, тече вода. Потім десь хтось і запитає, ну а чого ви там тормозили, чого ви не активно не приймали участь у цьому? Сьогодні створюються якісь такі міфи, що хтось мішає цьому процесу.
називають там обласну адміністрацію, обласну раду, але ще щось таке. Так, да, дійсно є проблема там. Я про неї говорити не буду. Ми є в співпраці. Дуже б хотілося, щоб в команді обласної державної адміністрації були люди, які реально дивляться на сьогодення, пройняті духом реформ. Але якось і хочеться думати, що цей міф, який, що от нам не дадуть. Нам не дадуть, тому що там є такі люди, є така людина, яка нам не дасть. Я згадую такий старий анекдот, коли такий літній чоловік в своїй молитві кожен день просив сакральні речі, а крім того, просив, щоб Бога виграв 1 мільйон в лотерею. Ну і там Святий Петро йому каже: слухайте, дай вже, хай же ж виграє той. Він каже: я б вже давно йому дав, а він лотерею то не купив. Тобто йде мова, що громади, які навіть не пробують, вже кажуть, то не вийде. Що мішає тим громадам, які на сьогодні мають висновки? Ущорнянська, Рахівська, Чинедіївська. Висновки мають, їм треба просто провести останню сесію. Мішає губернатор? Ні. Пожалуйста, прошу, йдіть, у вас все є, ви вже давно могли це зробити. Інші, які не пробують, я хотів би їх спонукати, ми з консультантами постійно приходимо до, коли нас запрошують для проведення консультацій, зустрічаємося з людьми, пояснюємо, багато їх, хто з них говорить, що, а чого ви раніше не приходили, але ми приходимо, маємо подальшому із ними дуже добрі контакти, відповідаємо на всі питання, навіть на ті, які тільки думаємо, що ми їх знаємо. Тому я думаю, що наш той процес, який є, він, наприклад, для мене вселяє оптимізм, тому що ну, не можна поміняти рух історії, а це історія. От, якщо можна, звичайно. Якщо дозволите додати до слів Івана Івановича, ви розумієте, практика показує, навіть не дивлячись на успішність рік, два цих громад, що вже створені, практика, я почав, а потім і не довершив. Практика показує Східну Європу. Там же принцип об'єднаних громад. Ну так вони ж набагато вищі, ніж ми. Тому що кожна людина, чи то в церкві, чи то в будь-якому фонді, каже: я дам, але я хочу бачити результат. Я хочу мати інформацію, я хочу контролювати ті кошти. Тобто, коли сьогодні платник платить і каже: той так з того нічого, бо там десь наверх заберуть, позирай, як живуть, а то й так не наші гроші. Він же стає патріотом. Я плачу єдиний, я плачу плату за землю, я плачу оренду, тому що я знаю, вона в бюджеті, який я чую, який я впливаю на нього, за який я голосую, або опосередковано через свого депутата, або сам депутат. І де я бачу інформацію про використання вище згаданих коштів. І, звичайно, другий аспект, то, що Іван Іванович звернув увагу на сільські голі, дуже велике побоювання у подвійних стандартів. Кажуть, що ну, це Європа, і сільські голови, і інші. Сьогодні дали, завтра заберуть. Мова йде про коефіцієнт відрахування, наприклад, це ж ПДФО, воно ж ми знаємо, що воно левову частку складає всіх бюджетів. Навіть от зараз ми затвердили районний бюджет Мукачівська райрада. 98% це є податок на доходи фізичних осіб. Вдумайтеся. Тобто податок на доходи фізичних осіб, 60%, що йде з сіль відрахування, це є і бюджетні установи, школи, дитсадки, це є і приватний сектор. Складає 99%. І як була лаксмус-папір, що 60%, а завтра буде 30%, а післязавтра буде 20%. Ну це таке побоювання, тому що ніхто десь не довіряє. Мало то, і держава якби задекларувала це через соціальну рекламу. Зараз вони на 2015 році прийняли закон про добровільне об'єднання. Але тільки сьогодні соціальна реклама. Що таке об'єднання? Для чого воно потрібно, чи воно добре, чи воно не добре. І буквально, якщо заберу ще хвилинку, от буквально позавчора ми теж стикнулися з таким от неприємними речами. Місцевий бюджет повинен бути затверджений до 25 грудня поточного року.
затверджує місцевий бюджет на аналізі показників попереднього року, плюс-мінус, буде індексація по землі, не буде, єдиний платок зріс, тому що зросла з 3200 на 3700 мінімальна заробітна плата, і приблизні контрольні цифри поставили, затвердили, 1/12 розписали, і ми маємо дорожню карту фінансову на наступний рік. Все якби добре. Тут раз «Укрзалізниця», котра постійно зверталася в сільську раду за надання їй пільг, ми її відмовляли, ми відстали 3% від нормативно-грошової оцінки. Ми відмовляли, звернулися в Київ, ми знаємо там, які мільйони оборудків у них, але законом України їх звільнили, надали їм 25%, 0,25% ставку. Тобто з 3% у 12 разів ціна питання 800 тисяч гривень, на які вже заплановані і виконані видатки. Кому зараз пояснювати, що до 25-го ми врахували ці показники, а зараз ми маємо або звертатися, хто нам компенсує цю різницю, або згортати видатки і на виконані роботи. Тобто є такий момент, що... Але в принципі, в цілому, якби це не було добре, я ще раз хочу на це звернути увагу, маючи 15-літній досвід, ми всіма силами за децентралізацію, за об'єднання територіальних громад, тому що дійсно виборці вибирають, внизу держава делегує, підкріплює фінансами, зароблені кошти, на які ми впливаємо, залишаються лева частка внизу, дайде відрахування якесь, але лева частка внизу. І є стимул працювати, стимул десь наращувати м'язи на скелет. Тому що з 90-х років незалежна Україна. І здавалось би, що нам потрібно? Та нам потрібно банальні, тривіальні речі. Це сильні матеріальні бази установ наших бюджетних. Це є дорожнє полотно, ну, казалось би, ну, та Європа то вже має, але нам воно потрібно. А далі, як Іванович наголошував, перейти, а чому б не зробити централізоване водопостачання, якісна питна? А чому б, а ще в першу чергу, або нульовий, не пункт один, а пункт нуль, спочатку зробити водовідвід, очисні споруди. Ми ж бачимо з нашими кюветами, з ярками, що робиться. І от це стратегічний план на 5-10 років. Але це ми могли зробити ще в 90-х роках. І реально могли зробити. І вирівнювати бюджет по горизонталі, а не по вертикалі. Ну, але такі в нас перегиби пішли, і от маємо то, що маємо. І хотілося б про перспективи на 2018 рік. Він в нас лише почався. Будь ласка, ви і потім ви. Всі ми перед Новим роком все надіємося, що все буде краще. Я оптиміст. Я вірю в те, що буде краще, тому що вже питома вага реформи в різних сферах освіти, медицини, органах місцевого самоврядування, в інших сферах настільки впливає вже на наше життя, до чого ми, можливо, не всі звикли. Адже ми всі хотіли, всі хочемо, щоб щось помінялося. А для того, щоб щось помінялося, треба щось робити. Можливо, десь на початку прийдеться десь затягнути паски. Але якщо ви питаєте про стан децентралізації, то я десь в кулуарних розмовах відчуваю, що, в принципі, обласна адміністрація, обласна рада достатньо позитивно вже в цьому році буде ставитися до потенційно об'єднаних громад і до об'єднаних громад, тому що результати говорять самі за себе. Зараз вже зареєстровані законопроекти, можливо, і дещо дискусійні, що від обласних рад, обласних адміністрацій відберуть право оцінювати, чи спроможна, чи неспроможна громада. Є на то цифри. Якщо вона не спроможна, вони ніяким чином не об'єднаються, вони будуть все рівно об'єднуватися згідно методики. І не буде політичним тормозом створення або не створення громади. В багатьох областях йде мова про те, що десь створилися такі громади, яких називають там княжествами, типу депутати або якісь такі впливові люди створюють під себе громади. Там буде теж чітко покладений такий алгоритм, в якому
слово «добровільне», воно залишиться. І воно є самим демократичним на сьогоднішній день, хоча дуже спірно всі казали, давайте, треба було зробити так. Але навіть Закарпатська, у нас реалії, які є, вони дуже багато в чому трохи виходять за рамки методики. І тому навіть при такому успішному центрі, як Ужгород, неподалік баранинці створили свою громаду. Спірно чи це не спірно, але вони дуже, дуже потужну громаду створили і будуть на цьому вигравати. Ясно, що сама методика, яку пропагує і наш губернатор, який говорить, що сильні центри мають, тобто міста районного значення, так воно і пораховано. Так воно і пораховано і в тому перспективному плані, який зараз є. Але поряд з тим, райони, які розтягнуті, які дуже величезні, Тячівський, Мукачівський, Ужгородський, вони не спроможні обслуговувати потреби всіх мешканців, які проживають там. Тому створюються такі міні-райони, невеликі райони, у яких єдиним фактором буде те, що там люди, обираючи голову, обираючи староста, вони обирають і адміністратора. Тобто ніхто їм завтра не призначить голову адміністрації, вони його можуть зняти, вони його можуть обрати, і вони мають одну особу, яка відповідає за все через власне свої структури, якими вона керує. Тому не слід таких речей боятися, і я думаю, що більшість людей, які сільських голів, адже від них більшій частині залежить. Якщо сільський голова не хоче об'єднуватися, ну повірте, дуже важко це зробити, дуже важко знайти таку критичну масу активістів, які б заставили сільського голову. Хоча є такі приклади, де навіть сільський голова проти. От в Великому Березному всі за, пройшли обговорення, всі проголосували, все так, як має бути, а депутати проголосували проти. Тобто вони не виразили думку мешканців, а виразили свої особисті якісь думки. Тобто така у нас ситуація, але Березний і всі інші, якщо ви питаєте по перспективам, ну, на мою думку, я називати не буду найбільш перспективні, які зараз вже готуються, тому що туди зразу побіжать всі ті, хто будуть казати проти, давайте не будемо. Тобто ми це не в таємниці робимо, а ми абсолютно коректно дуже до того відносимося. Можливо, думаю, хоч що... цифри скажете, 2-3 громади з грім. Ні, будуть... я думаю 10. 10? Ох, перспективно. Я думаю 10. Це приємно. Ваші перспективи на 2018 рік. Як думаєте, все ж таки? Я зрозумію, це підсумок уже, да, так, передачі. Так. Ну, по-перше, я хотів би всім нам побажати миру над головою. Це саме головне, бо без миру важко щось робити. То як одна рука, ми бачимо цю ситуацію, одна рука десь болить, десь нагноює, а друга рука і не дуже зачувствує здоровою. Тобто мир – то є головне. По-друге, як би я не оминав наших законодавців в особі депутатів Верховної Ради, але від них дуже-дуже багато залежить цієї законодавчої ініціативи. Я би хотів побажати, щоб амбіції усіх були присутні, лише здорові. Тому що амбіції – то добре діло. Але коли дуже багато політики і хворі, лебідь, рак і щука, ніякого здорового дитя не родиться. І у плані децентралізації. Да, дійсно, Іван Іванович наголошував, що від обласних рад законопроєктом забирається затвердження перспективних планів. Тобто з Києва ми не знаємо краще або гірше, тому що тут бачили десь політику під себе громади робити обласні ради, обласні дебати перспективним планом. Але Київ ще більш дивиться. Я мав розмову з Анатолієм Ткачуком, я йому наголошував, що Закарпаття – це є специфічний регіон. І якщо дійсно у Чернігові, у Сумах, або в Полтаві, або в Запоріжжі, десь 200-300 хат, то є сільська рада, і одна від іншої, далеко, то об'єднавшися 13-12 сіл, склали аж 3 тисячі населення,
то у нас, в принципі, мають право на існування, ми знаємо перспективний план початковий, 38 громад в Мукачівці-Надіївська і Мукачівська. Ну, 38 громад, специфіка показує, що у нас самодостатні села. Проїхавши за кордоном, навіть у сусідню Угорщину, європейську державу, ми не наблюдаємо так цікаво, компактно, густо населені села. І якщо десь світ і Європа йде до урбанізації, кожен шукає роботу в місті і притуляється до міста, то в нас в Закарпатті, я вам скажу, люди називають квартиру кліткою. І йому за честь індивідуальне газопостачання, отоплення, жити в селі. Приклад показали баранинці. А навіщо їм іти в Ужгород і по залишковому принципу, коли вони потенційно спроможні, вони можуть самі достойно розбудовуватися і ставити, зберігати свою ментальність, свої традиції і не бути придатком якоїсь агломерації. І у нас в Закарпатті це дійсно цікаво. У нас спокійно, дійсно, зважаючи, обов'язково треба бити на принцип спроможності, але 50, 60, 70 громад мають спокійно право на життя, тому що у нас села великі, компактні, не пропадають, а навпаки, я йому колись сказав, що якщо десь на Україні ніколи не дискримінуючи, не проростає у селах навіть сильний стовбур, то в нас арматура проросте, тому що села сильні. І тому я би хотів побажати, щоб цей перспективний план був, щоб держава не сповідувала подвійні стандарти, щоб це прийшло, тому що Європа, ми її бачимо, хтось скептично, хтось так, але там децентралізація давно є, там є прогрес, міру, здоров'я, розуму, здорових амбіцій і розумно йти до спільного знаменника. Це є добробут наших виборців, наших громадян України. Оце я би хотів підсумувати. Ось на такій, власне, позитивній ноті ми сьогодні будемо завершувати наш громадський контроль. Хочеться ще раз сказати, про що ми сьогодні говорили, про децентралізацію, про стан, результати та перспективи на 2018 рік. З цього приводу ми спілкувалися з нашими гостями. Іван Туряниця у нас сьогодні був, Горендівський сільський голова, та Іван Реків, виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України. Дякую вам за візит. Дякую. Сподіваюся, не в останнє ми з вами сьогодні спілкувалися. Ну а вам, шановні глядачі, бажаємо лише добра. Залишайтесь з ЗМ-студіо.